Президент Володимир Зеленський підписав закон про мобілізацію. Він набуде чинності за місяць після публікації в офіційному виданні «Голос України». Верховна Рада ухвалила цей законопроєкт 5 днів тому. Норму про демобілізацію вилучили в останній момент за особистим проханням головнокомандувача Сирського. Вона передбачала звільнення зі служби військових, які загалом відслужили 36 місяців під час дії воєнного стану. Основна мета закону – поставити на облік усіх військовозобов'язаних. Тож, після набуття його чинності чоловіки віком від 18 до 60 років впродовж 60 днів зобов'язані оновити свої дані у військкоматах через ЦНАП або електронний кабінет призовника. Мобілізовувати будуть лише тих, кому вже виповнилося 25 років. Право на звільнення зі служби залишили для людей із інвалідністю, опікунів, всиновлювачів, багатодітних, визнані раніше обмежено придатними, повинні знову пройти ВЛК впродовж 9 місяців. Ті, хто отримав другу чи третю групу інвалідності після 24 лютого 2022 року, окрім військовослужбовців, також мають пройти повторний медогляд. За законом скасовується строкова служба. Замість неї буде базова військова підготовка на 5 місяців, яка розпочнеться із вересня наступного року. У вогні від вибухів авіабомб пошкоджена кожна будівля та понівечені житлові багатоповерхівки. У мережі з'явилося відео, який вигляд нині від російських обстрілів має місто Часів-Яр. Росіяни подвоїли кількість наступів. За минулу добу, за даними Генштабу, наші воїни відбили 104 ворожі атаки по всій лінії фронту. Навіжені забаганки кремлівського диктатора захопити місто Часів-Яр до 9 травня, і що цей план таки існує, підтвердив командувач ЗСУ генерал Сирський напередодні. Окупанти зосереджують зусилля для прориву нашої оборони західніше Бахмута, виходу до каналу Сіверський Донець, Донбас. Але щоб захопити Часів-Яр для створення зручного плацдарму для подальшого просування, росіянам треба перетнути річку. Чим завершуються подібні операції для російських військ, пам'ятаємо із 2022 року, коли вони намагалися перетнути Сіверський Донець поблизу селища Білогорівка на Луганщині. Тоді підрозділ БАТУ «Вовки да Вінчі» десятками палив ворожу броню та живу силу. У росіян було понад десяток невдалих спроб перетнути річку Сіверський Донець, та висновків із того вони, судячи з утилізації своїх військ, не роблять. На війні загинув мер міста Лебедин, це на Сумщині. Олександр Бакликов у минулому був десантником. Із перших днів повномасштабного вторгнення Росії організував оборону міста, а у жовтні 22-го року один із небагатьох очільників міст пішов добровольцем на фронт. Служив командиром гранатометного взводу у штурмовій бригаді, виконував бойові завдання на Авдіївському напрямку. Загинув 14 квітня. Разом із побратимом того дня він їхав на позицію, де ворог оточив інших військових його взводу, але натрапив на ворожу засідку. Авто ворог обстріляв із кулеметів. Олександр Бакликов закрив собою підлеглого бійця і загинув на місці. Йому було 59 років. В день росіяни вдарили керованою авіабомбою по селищу Золочів на Харківщині. Влучили в будівлю Укрпошти. 57-річна жінка та 49-річний чоловік дістали мінно-вибухові травми. Керованою авіабомбою атакував ворог і Берислав на Херсонщині. З контузіями та травмами 15 жителів пошкоджено цивільну інфраструктуру, а в Золотій Балці зафіксували 7 ворожих прильотів. Вибухової травми зазнав 56-річний місцевий житель. Загалом за добу в області російські військові обстріляли 15 населених пунктів. За артилерією вороги накрили Красногорівку на Донеччині, вбили місцеву жительку і ще 2 цивільних поранили. По Слов'янську вдарили бомбою, понівечили навчальний заклад, відділення банку, будинки та авто. В Очеретиному авіаударом зруйнували 5-поверхівку. 5 населених пунктів обстріляли окупанти на Сумщині. По Краснопільській громаді випустили авіабомбу та били з мінометів. Внаслідок обстрілів пошкоджено 5 приватних будинків. І ще в 4 багатоквартирних повилітали вікна. Руйнувань зазнало підприємство. Понад 300 разів ворог вдарив по містах та селах Запоріжжя. Керованими авіабомбами влучив по Оріхову, з артилерії, реактивних систем залпового вогню та безпілотників атакував Гуляйполе, Левадне, Новопавлівку. На Дніпропетровщині під ударом ввечері та вночі були 3 громади. Росіяни з артилерії та дронами гатили по Нікопольському району. Росіяни знищили Трипільську ТЕС, бо в Україні повністю закінчилися ракети для її захисту. Про це Зеленський заявив в інтерв'ю американському телеканалу PBS. Президент розповів, що на станцію, яка генерує електроенергію у цілому київському регіоні, летіло одразу 11 ракет.
7 з яких наші повітряні сили збили, однак інші 4 вщент її зруйнували. Він також наголосив, техніки, яку союзники дають Україні, не вистачає через масовані обстріли ворога. Для повноцінного захисту нам потрібно більше систем ППО та ракет до них. Приклад ефективної взаємодії Зеленський навів напередодні, говорячи про останню атаку на Ізраїль. Там спільні дії союзників змогли захистити інфраструктуру та змусити агресора охолонути. Хоча Ізраїль, як і Україна, не є членом НАТО, тож активації 5 статті потрібно не було. Достатньо лише політичної волі, зазначив Зеленський. Очевидно, що божевілля в Кремлі досі сильне, окупант спробує посилити штурмові дії, наступальні дії, будемо відповідати. Як і раніше, першим пріоритетом будуть ППО та зброя для наших воїнів на передовій. І так само першим пріоритетом залишиться для нас і консолідація партнерів, єдність світу. Дешевше купити системи «Петріот», ніж відновлювати зруйновані Росією українські електростанції. Таку заяву зробив головний дипломат Євросоюзу. Як пише французьке видання «Le Monde», Жозеп Борель наголосив, перш ніж говорити про відновлення України, слід запобігти її руйнуванню. Для того, аби повністю закрити наше небо від російських дронів та ракет, потрібні 25 систем «Петріот». Про це раніше заявив президент Зеленський, а очільник МЗС Дмитро Кулеба розповів, Україна вже знайшла у світі 100 вільних систем «Петріот». Але спочатку хоче добитися отримання 7 із них. Наразі наша держава потерпає від нестачі боєприпасів до систем ППО. Окремими проєктами і частково у кредит. Спікер Палати представників США розкрив свій план щодо допомоги Україні та Ізраїлю. Майк Джонсон заявив, замість уже схваленого Сенатом спільного документа, який передбачає підтримку для нашої держави, Ізраїлю, Тайваню та частину про національну безпеку США, він представить 4 окремі законопроєкти. Один із них включатиме пропозицію оплатити допомогу Україні з арешту російських активів, а частину підтримки надати позиками. Тексти цих документів оприлюднять сьогодні. Відтак, голосувати за них Палата представників зможе щонайменше за 72 години. Цей час дається парламентарям на вивчення питання, тож найраніше голосування може відбутися у п'ятницю ввечері. У Білому домі виступили проти окремого законопроєкту про допомогу Ізраїлю без допомоги Україні. Там вважають, що це лише б затримало допомогу, за надання якої США і так голосують уже півроку. 50 мільярдів на реформи. Єврокомісія схвалила український план, який передбачає масштабні зміни у нашій державі. Комплексна стратегія реформ та інвестицій передбачена на 4 роки. Затверджений урядом план Київ передав Брюсселю у березні. У ньому детально описані 69 реформ та 10 інвестицій. Для впровадження їх Рада Європейського Союзу схвалила 50 мільярдів євро на найближчі 3 роки. Кошти надаватимуть за умови, що Україна і далі підтримуватиме та впроваджуватиме ефективні демократичні механізми. У Брюсселі наголошують, що фінансування дозволить підтримувати роботу адміністрації, виплачувати зарплати та пенсії, надавати основні державні послуги, а також піде на відновлення та реконструкцію. Переговори про вступ до ЄС можуть стартувати вже у червні. Саме тоді нашій країні мають запропонувати переговорну рамку, прогнозує віце-прем'єрка із питань євроінтеграції Ольга Стефанішина. Цей документ регулює перемови про вступ, їхній зміст та процедуру. За словами Стефанішиної, Україна рухається за графіком, затвердженим із партнерами. Наступного тижня у Брюсселі відбудуться зустрічі із міністрами закордонних справ ЄС, і Україна має оптимістичні прогнози щодо їхніх результатів. Після Революції Гідності наша держава за сприяння міжнародних партнерів здійснила ряд ключових реформ, зокрема антикорупційну та судову, і навіть під час повномасштабного вторгнення наближає законодавство до європейського. Утім, від України чекають іще низку змін для зміцнення верховенства права та посилення боротьби із корупцією, каже посол ЄС Катерина Матернова. Цей тип реформ, ці складні досягнення – це частина вашого вибору під назвою «Український європейський шлях». Тобто у вашому прагненні до ЄС. Прогнози в нас достатньо оптимістичні. В першу чергу ми працюємо з державами-членами Європейського Союзу, країни, які підтримуються, також країни, які мають певні застереження. Маємо оптимістичні прогнози, але за умови, що ми будемо працювати на 100, а ми так працюємо.